покажите. Да, я должен отвечать за твои костюмы. Вийшов на встречный путь, щоб об'їхати машину. Потім вибіжав по батарейку. Кого я не хотів? Ці жахливі кадри облетіли майже всю країну. Місто Харків, Салтівське шосе. На відео з регістратора видно, як усі авто стоять та ще пропускають пішохіда. І раптом Toyota Camry вилітає зі смуги зустрічного руху, якою керує 18-річний Тигран Єнебарян. За лічені секунди автівка збиває пішохіда, та той перевертається кілька разів у повітрі та помирає одразу після ДТП. Водій покидає місце пригоди та згодом автомобіль знайдуть у гаражах. У цьому ДТП загинув 17-річний Володимир Віношкін. Він був студентом одного із місцевих технікумів. Через деякий час активісти у соцмережах знайдуть відеозапис, який підтверджує, що Тигран Єнебарян у свої 17 років керував автомобілем, ще не отримавши водійського посвідчення, чим порушував правила дорожнього руху. Патрульні поліцейські міста Харкова неодноразово зустрічали з Єнебаряном, але чомусь ніхто не складав на нього постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Батько Тиграна має власну компанію з великим капіталом. За місцем проживання Тиграна Єнебаряна в 4-кімнатній квартирі нам ніхто не відчинив двері. Сьогодні поховали Володимира Виношкіна. На суді Тигран буде плакати майже як Зайцева та визнавати свою провину, просити вибачення у сім'ї загиблого. Адвокат Єнебаряна буде прохати про домашній арешт. Київський суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Ані трагічні ДТП, такі як на Сумській, ані безліч смертей на дорогах, ані зміни у правила дорожнього руху України, ані збільшення штрафів за порушення правил дорожнього руху не вчать українців безпечному керуванню на дорозі. Єнебарян, у вас особисто є якісь заяви або клопотання до початку розгляду, по суті, клопотання слідчого? Хочу звинитися перед мамою того пальчика. Тому що могла б моя мама на його місці. Тому що я надав свою життя, тому що я хотів, щоб він був просто жив. І тільки так же. Но я ж все одно відсвіжу свій срок і буду жити, а він не буде. Він такий же молодий, що нічого не встиг. Мені дуже жалко. Сталася загибель особи потерпілого, а з місця дорожньо-транспортної події Єнебарян зник. А в подальшому його було встановлено поліцією. У зв'язку з чим у органи досудового розслідування виникла необхідність звернутися до слідчого судді з клопотанням про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Шановний суд, я розумію всю трагічність тих обставин, які склалися, але я не можу погодитись з клопотанням сторони обвинувачення про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Єнебаряна. Я просила б суд врахувати міцні соціальні зв'язки мого підзахисного. У нього є гарна, міцна сім'я, тобто це батьки, це сестричка, у нього є постійне місце проживання, він має позитивну характеристику за місцем проживання, він жодного разу не притягувався ні до якого відповідальності, ні до адміністративної, ні до кримінальної. Я вважаю, що більш м'який альтернативний запобіжний захід у вигляді домашнього арешту цілодобово. Я прошу не задовільняти клопотання прокурора сторони обвинувачення про обрання найсуворішого запобіжного заходу. Хотів об'їхати машину, вийшов на встречний путь, щоб об'їхати машину. Потім вибіжав по батарейку. Кого я не хотів? Потім я дуже спугався. Уехав, когда понял, что случилось, я решил сам. Меня никто не заставлял, никто не поймал. Я решил сам прийти за все свои поступки.
когда я понял уже, что я наделал, я сам вернулся. Очень хотел бы, чтобы он живой был. Ну, очень жаль. Я виноват. Я виноват, признаю свою вину. Убил молодого парня. Слідчий судів ухвалив клопотання старшого слідчого відділу розслідування злочинів у сфері транспорту і зупинка припісковий старший лейтенант поліції Сагада. По кримінальному провадженню номер 12018-22-8062 від 16 січня 2018 року за ознаками складу злочину, передбаченого частиною першої статті 135, частини другої статті 286 Кримінального кодексу України про застосування заходів у вигляді тримання під вартою відносно Гібаряна задовольнити. Застосувати відносно Гібаряна Тіграна Артуровича 99 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Харківській. Харківській установі виконання покарання номер 27 в межах строку досудового розслідування на 60 днів до 16 березня 2018 року, включно без визначення застави. Клопотання задоволено у повному обсязі, тобто ми маємо запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави на найближчі 60 діб, тобто до 16 березня. Ми вважаємо, що ризики були доведені, це підтверджує рішення суду. Прокурор під час представлення клопотання зазначав, що є два ризики. Перший – це можливість переховуватися від слідства, оскільки підозрюваний зник з місця скоєння ДТП. І другий – це можливість впливати на свідків кримінального провадження. Дякую.